Тепер у нас головне питання, що всім, не тільки військовим, їсти нам усім в наступному році. Так воно і є, бо держбюджет отже на носі, шановні, вже його підготували і треба ухвалити. Бюджет 2023. Доходи майже 1,3 мільйони гривень. Видатки 2,5 трильйони. Кабінет міністрів схвалив проєкт державного бюджету на 2023 рік. Тепер його має затвердити Верховна Рада. Майже половина усіх грошей з бюджету, а це понад 1 трильйон гривень, буде спрямоване на сектор безпеки та оборони. Це зарплати військових, забезпечення армії, ремонти і закупівлі техніки та зброї. Другим пріоритетом Шмигаль назвав соціальні виплати і ще щонайменше 19 мільярдів гривень витратять на ліквідацію наслідків збройної агресії Росії. Заощаджувати наступного року планують на органах державної влади. Чиновникам зменшать зарплати та премії, частину звільнять. Бюджет 2023 року – це бюджет для перемоги. Вже зараз ми чесно говоримо суспільству, що рік буде непростим. Війна – це дорого, це дуже дорого. Тому головне завдання – максимально ефективно використовувати кошти, які у нас є. В бюджеті, який ми подаємо, є один головний пріоритет – оборона та безпека нашої країни. 1 трильйон 136 мільярдів гривень або майже 50% всього бюджету буде спрямовано саме для сектору безпеки і оборони. Другий пріоритет – соціальні програми. Пенсії, субсидії, допомога малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньопереміщеним особам, витрати на медицину та освіту – це ще 35% від всіх видатків у проєкті нашого бюджету. Це більше 800 мільярдів гривень. Зокрема, ми передбачаємо збільшення фінансування Пенсійного фонду України з бюджету на більш ніж 30 мільярдів гривень. Іншими словами, з кожної бюджетної гривні 50 копійок піде на армію та безпеку, і ще 35 копійок піде на соціальні виплати, медицину та освіту.